У Китаї виготовили водний велосипед. Інженер з провінції Хубей винайшов транспортний засіб, який відрізняється від звичайного. Він має аж 8 циліндрів та гвинт, завдяки яким може триматися на воді. Циліндри можна легко зняти, щоб використовувати пристрій для переміщення по землі. Лі Гуавей – винахідник велосипеда-амфібії. Його помічник провів випробування транспортного засобу. На велосипеді він переплив річку шириною 1000 метрів та повернувся назад. Подорож зайняла півгодини. Розробник планує випустити свій винахід на ринок. За словами інженера, коштуватиме він $88.